Люба церква, давайте будемо сідати на свої місця. Дуже радісно бути разом з вами в церкві Христовій. Дуже радісно споглядати на обличчя знайомих до глибини серця людей. І незнайомих також, тому що церква благодать, вона росте. Дивлюсь в зал, дуже багато народу є. Але дуже багато народу і немає, тому що, як Андрій говорив, два Андрія говорили про те, що ось там проводять богослужіння. І слава Богу! Хочу сказати про те, що дуже добре, коли церква росте, тому що Царство Боже шириться. Я дивлюсь на свого сина Андрійка, нещодавно забирав з пологового будинку. А ось 27 грудня йому вже буде 5 років. Я думаю, дивлячись на своїх дітей, дивлячись на своїх онуків, ви також десь там всередині задаєте собі запитання, слухай, як швидко діти ростуть? І хочу сказати про те, що коли дитина росте, коли церква росте, то це народ Божий видно. Чи не так? То це видно. І навпаки, коли щось приходить до занепаду, це також видно. І тому сьогодні хотів би говорити і разом з вами роздумувати на хорошу тему, яка актуальна зараз сьогодні для нас, це духовний ріст. Духовний ріст. Декілька слів хотів би сказати про те, що не є духовним ростом, тому що часто ми можемо помилятися. Дуже часто ми можемо обманювати самі себе, думаючи, що все добре. А зі сторони дивишся, нічого доброго немає взагалі. І тому перше. Що не є духовним ростом? Деякі люди думають, що духовно рости можна автоматично. Нічого не робити, не прикладати жодних зусиль, і ти будеш духовно рости. Це те саме, що посадити дерево банан в нас в Україні. У мене на городі, там, де теща живе. Не виростуть банани. Знаєте чому? Не та кліматична умова. І картоплю не садять також в Африці, в пустелі, на пісках. Чому? Не та кліматична умова. І тому жоден із нас автоматично рости не може. І якщо ви в це вірите, перестаньте в це вірити, бо це неправда. Отож, перший міф. Я автоматично, ви автоматично рости не будете. Другий міф. Деякі кажуть, що я духовно росту, тому що на пам'ять знаю Писання. І можу будь-яку силочку процитувати. Навіть тоді, коли приходять до мене і кажуть, брате, ти неправильно живеш. А я згадав певну силочку з Писання і сказав, що, а подивись на себе, як ти, а в Писанні ось так написано. До чого веду? Веду до того, що фарисеї під час Ісуса Христа п'ятикнижня знали на пам'ять. І могли серед ночі цитувати Його, але Христос говорив, ви лицеміри, ви груби окрашені. Ви зовні гарно знаєте Писання, а всередині ви гнилі, по тій причині, що Писання не тільки потрібно знати, але й виконувати. Але й виконувати. І тому другий міф по відношенню духовного росту, що не є духовним ростом, це просто теорія, проста інформація. Третій міф. Дуже часто мама мені говорить, Руслан, я старша, я більше прожила, я більше маю життєвого досвіду, і тому, будь ласка, послухай мене. І це правда. І це правда, і вона права. Але дуже часто ми, маючи духовний певний досвід, не аналізуємо його. Не дивимося, де я помолився, і не працюю над помилками. Цей досвід духовний мені взагалі нічого не дасть. З таким досвідом духовним я буду просто занепадати і все. Отож, що таке духовний ріст, або що не є духовним ростом, це... Я рости автоматично не можу. Друге, проста інформація, проста теорія, вона не дасть мені духовного росту. І третє, мій духовний досвід без аналізу помилок ніколи не дасть мені духовного росту. Тобто тоді стоїть запитання, а що ж таке духовний ріст? Що це таке духовний ріст? І тому я зараз пропоную разом відкрити місце з Писання, друге послання святого апостола Павла до Солунян, перший розділ з третього тексту будемо читати, і хто має Писання, будь ласка, відкрийте. Було би добре, якщо у вас є папірець або ручка, для того, щоб записати ось ці пункти, бо вони вкрай важливі. Для чого важливі? Для того, щоб своє серце проаналізувати,
і дати собі оцінку, я духовно росту, чи я занепадаю. Ще така теза, одна жива людина, в якій є життя, рости духовно буде. Нежива людина, штучні квіти не ростуть. Отож, друге послання святого апостола Павла до Солунян, перший розділ, третім текстом будемо читати. До речі, приготуйтесь читати Писання, тому що деякі місцями будемо зачитувати для того, щоб висновки робити по відношенню духовного росту. Отож, апостол Павло пише до церкви в Солуні такі слова. «Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного». Апостол Павло дякує церкві і каже, я бачу, що ваша віра сильно росте. Давайте задамо запитання. Павло, а чому ця церква сильно росла? По якій причині вона росла? Що вона таке? Даруйте їла для того, щоб вирости. І ми будемо давати відповідь на це запитання. Давайте ще раз відкриємо Писання. Тепер перше послання до Солунян, перший розділ, і будемо читати з 5-го вірша. Наша ціль, поки ви ще перелистуєте, шукаєте текст, наша ціль побачити, чому ця церква росла, які були кліматичні умови, які спричинили ріст. Перший розділ з 5-го вірша будемо читати так. «Бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й в силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, які ми були між вами для вас». Отож, запитання, якими вони були між ними? Другий розділ давайте відкриємо. 7-го вірша. Отож, якими ж вони були? Апостоли. 7-й вірш, 2-й розділ. Хоч могли ми потужніми бути, як Христові апостоли, але ми серед вас були тихі, немов годувальниця, та, яка доглядає своїх дітей. Отож, якими вони були? Вони були як годувальниця, яка доглядає своїх дітей тихими. По суті, вони могли прийти, як Христові апостоли, стукнути кулаком об стіл і сказати, роби так, як я тобі кажу, бо так правильно. Бачимо, по-іншому апостоли поступали в тій церкві. Написано, ми були тихі, ми були як годувальниця. Годувальниця, вона завжди плекає дитину. Весь час, всі подумки, абсолютно всі дії, вони навколо ось цього малюка. Я дивився за своєю дружиною, дивився також за іншими жіночками. Жіночки, любі сестрички, ви знаєте, як це тримати маленьку дитинку на руках, лілеїти її і бути годувальницею. Ось такими апостоли були серед ось тих новонавернених людей. Вони думали про них, вони піклувалися про них, вони вчили їх. Ви задасте запитання, до чого це, Руслан? Я хочу вести певну думку, і тому будьте уважні. Давайте побачимо 8-й вірш. Так бувши ласкаві до вас, хотіли ми мати, та бувши ласкаві до вас, хотіли ми вам передати не тільки Божу Євангелію, але й душі свої, бо були ви улюблені нам. Апостол говорить про те, що ми не тільки Євангелію ми вам говорили, ми були готові серце віддати вам, вам, людям незнайомим, в незнайомому місці, з незнайомими проблемами, але ми прийшли до вас, щоб з вами поділитись не просто Євангелієм, а серцем своїм. Задаю запитання, як ви думаєте, біля таких людей добре? Біля таких людей зручно? Біля таких людей хочеться бути. Тому що ці люди, вони готові віддати себе. Тому що ці люди, вони жертвують своїм часом, своїми фінансами, певними своїми планами для того, щоб бути біля тебе, для того, щоб зрощувати тебе, для того, щоб вкладати в тебе. Ось такими вони були. Давайте далі будемо читати 9-й вірш. «Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струдження і в тому, зауважте, день і ніч ми робили, щоб жодного з вас не обтяжувати, і проповідували вам Божу Євангелію». Отож, які ще ці люди були? Знаєте, часто ми приходимо з роботи, за день вимотані, втомлені. На яку групу? На яке служіння? Нікуди не хочеться йти. Хочеться впасти, лежати і забути, що це таке є, бо дуже втомлений. Зауважте, що робили апостоли. Написано, день і ніч працювали. Але їм не заважало іти до людей і говорити Євангелію.
І ти до людей і себе вкладати в людей. Просте запитання до нас. А я такий? Якщо я думаю, що я духовно росту, якщо я думаю, що в мене все добре, в мене є ось ці характеристики? Чи піклуюся про людей в церкві? Чи піклуюся про людей, які біля мене, які в моїй групі? Чи піклуюся про людей, які потребують цього піклування? Тому що теперішній світ, він не піклується, він вижимає людину якось ту ганчірку. Запитання для аналізу, але йдемо далі. Давайте далі підемо. 10-й вірш. Ви свідки та Бог, як свято і праведно і бездоганно поводилися ми між вами віруючими. Зауважте, апостоли, в даному випадку Павло і Сила, вони говорили про те, що свідок Бог, як свято написано, праведно і бездоганно поводилися ми між вами віруючими. Зауважте, день і ніч працювали. Я дивлюсь на себе, коли ти день і ніч працюєш, коли ти вимотаний, то ти знаєш, ти роздратований. Ти роздратований. Тебе будь-що дратує, тому що ти виснажений. Незважаючи на те, що день і ніч працювали. Незважаючи на те, що проповідували Євангеліє, написано свято і непорочно жили перед лицем вашим. Свідок Бог і ми. Давайте ми 4 розділ, 1 вірш іще прочитаємо. 4 розділ, 1 вірш. Він буде заключним по відношенню певної кліматичної мови. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як поводитись вам та догоджати Богу, як ви і поводитесь, щоб у тому ще більше написано зростали. До чого вів абсолютно це все? Перша кліматична умова, знаєте яка? Чому ця церква росла? Тому що біля них були люди. Біля них була група людей, які своїм власним досвідом, своїм власними знаннями, своїм власним образом життя показували, як жити. Як жити. Отож, перша кліматична умова, коли я буду рости, біля мене має бути людина. Або біля мене має бути група людей, яка піклується про мене, яка допомагає мені зрости. Я пам'ятаю себе. На початку мого християнського життя біля мене була людина, був Олег, який впроваджував в мені ось цей духовний ріст, який казав: Руслан, якщо ти будеш бачити неправильні вчинки християн, хай це буде тобі на науку, як не потрібно поступати, але не розбивайся. Другим моїм духовним вчителем був Андрій Корнічук, який також вкладав в мене, який також вчив мене. Ми багато часів разом проводили, де говорили один з одним. Стоїть запитання, а у вас, люба церква, є така людина? Біля кого ростете ви? Чи у вас є група людей, які піклуються про вас? А інше запитання, воно більш складніше. А хто росте біля мене? Хто росте біля мене? Чи я являюся ось тою людиною, годувальниця, яка показує християнський образ життя, яка вкладає в мене цінності християнські? Кому я співзвітний? Кому можу прийти поплакатись і сказати: ось там згрішив, давай разом помолимось, звільнимося від гріха? Отож, якщо ми хочемо духовно рости, одні духовно рости ми не будемо. Біля нас має бути людина. І тому, люба церква, не обманюйтесь. Якщо думаєте, що просто прийшли на богослужіння, просто посиділи і пішли, ви духовно ростете. Ні. Біля вас має бути людина. Біля вас має бути люди. Ви маєте шукати цих людей. І плюс, ви маєте бути самі такими людьми. Тільки тоді буде духовний ріст. Такі моменти, такі запитання. Єлисей ріс біля кого? Біля Ілії. Тимофій ріс біля кого? Біля Павла. Павло ріс біля кого? Біля Варнави, який підняв його і пішов за ним. І тому люба церква, перша кліматична умова для того, щоб рости, це люди або група людей, які вкладають в мене слово. Якщо це, такого у вас немає, шукайте. Просіть у Бога. Бо по-іншому, будучи одинаком, ви будете духовно занепадати, і це правда.
Отож, поговорили про перше, давайте будемо говорити про друге. До речі, другу кліматичну умову духовну нам шукати не потрібно, вона сама нас знайде. Друге послання святого апостола Павла, перший розділ, давайте прочитаємо 4-й вірш. Так що ми самі хвалимось вами по Божих церквах за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших та в утисках, що їх переносите ви. Нікому не секрет, що людина духовно зростає, коли проходить духовні випробування. Бог неодноразово говорив в посланні до Петра, через Петра говорив про те, що віра – це як золото, яке проходить через огонь. Огонь випалює всякі домішки і робить золото чистим. Давайте 1 Петра, перший розділ відкриємо, 6-7 вірші. Я казав про те, що ми будемо працювати з Бібліями, тому давайте відкриємо. 1 Петра, перший розділ з 6-го. По сьомій вірші написано так. Тіштеся з того, засмучений трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Щоб досвідчення вашої віри було досконаліше за золото, яке хоч гине, але огнем випробовується, зауважте, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Люди, які проходять випробування достойно, написано, вони з'являться в честі і в славі перед з'явленням Господа Ісуса. Але апостол Іван по-іншому також говорить, є люди, які з'являться перед Христом в соромі. Чому в соромі? А тому, що маючи ось ці випробування, вони були переможеними. Отож, випробування, які зараз, можливо, ви в своєму житті переживаєте, дякуйте за них. Без них не виросли б. Цікаво, що перша церква в перших 3 століття неймовірно потужно росла. Чому? А тому, що гоніння переживало. А тому, що розуміло, що саме важливе – це Христос. Саме важливе те, що в їхньому є житті – це Христос. І тому шукали Божого, а не матеріального. І тому дуже сильно росли. Один приклад хотів би розповісти, він негативний, але він такий отрезвляючий. 1975 рік, Китай, комуністичний Китай, де проповідь Євангелія заборонена, де Біблія практично заборонена. Арештували одного пастора і двох сестричок. І відповідно вимагали зректися Господа. Сестрички стояли твердо в Христі. Шкода, це історія правдива. Пастор похитнувся і сказав, да, я зречусь. Саме страшне те, що всіх їх засудили на смертну кару через розстріл. І цьому пастору сказали, ми тебе відпустимо тільки тоді, коли ти розстріляєш двох своїх сестричок. Пастор внутрішньо вагався, переживав. Ну так сталося, погодився. І коли на наступний ранок їх вивели в певне місце, де мав бути розстріл, дві сестрички стояли біля стінки і казали, любий пасторе, ми хочемо тобі сказати, що ми любимо тебе. Ми з твоїх рук приймали хрещення. Ми з твоїх рук приймали хліболамання. Ми з твоїх уст приймали вчення. Ти підбадьорював нас. Ти вчив нас. І ми готові з твоєї руки прийняти смерть. Але знай, коли ти зробиш це, не будь подібний до Юди. Будь подібний до Петра, який зрадив Христа, але потім гірко плакав. І навернувся. Сталося 2 постріли. 2 сестрички загинули. Пізніше застрелили цього пастора. Сестрички помирали з радістю. Пастор помирав в внутрішніх муках. До чого веду? Коли апостол пише до церкви в Солуні, він каже, ми радіємо в тому, що ви випробування переносите. Зауважте, випробування потрібно переносити, не уникати. Переносити, тому що саме в них
ми можемо зміцнятись. Яків пише по-іншому, також більш глибше він говорить про те, що радійте, коли впадаєте або зустрічаєте різного роду випробування. Іншими словами, приймайте з радістю випробування. Приймайте випробування як радість в вашому житті. Чому? Тому що ви маєте знати, що воно допоможе вам духовно рости, зміцнятись. Але є деякі моменти, що ми маємо робити у випробуваннях, які ми проходимо, ми не маємо права нарікати на людей і на Бога. Тому що Бог допускає їх для того, щоб духовно ріс. Другий момент у випробуваннях, коли мені неймовірно тяжко, я маю брати відповідальність, знаєте за що? За свою реакцію на це випробування. Бо коли мені важко, я схильний грішити. Я схильний ображати людей. Я схильний робити погані, злі речі. Тому що мені важко. У випробуваннях, народ Божий, ми маємо брати відповідальність за свою реакцію по відношенню цього. І хочу сказати, ось ці історії про людей, які проходили випробування, вони підбадьорюють. Одного разу з Любомиром нас запросили провести сімейний табір в Закарпатті в Хусті. Ми були на певній поляні, а там зверху на горі був православний монастир. І нам запропонували, йдіть туди на екскурсії, подивитися, як живуть монахи там, на горі. Ми піднялися, півдня піднімалися, важко було, походили по монастирю, нікого немає. Ось, але виходить один монах і каже, друзі, а що ви тут робите? Ми прийшли подивитися, можливо, поговорити. Ось, задаємо йому запитання. Ви Біблію читаєте? Каже, да, ми Біблію тут читаємо. Але окрім Біблії, каже, ми читаємо також історії наших подвижників. Тобто історії людей, які доказали вірність Христу через страждання, муки і смерть. І він каже, що ось ці історії нас надихають. Нас надихають бути ще вірнішими Господу. І хочу сказати, що це правда. Він правду сказав. Історії людей, які проходили випробування, вони мають надихати. Вони надихають. Отож, друга кліматична умова – це проходити випробування, які в нашому житті. Не піддаватися. Не падати, не опускати руки. До речі, у випробуваннях вам допоможе саме та людина, яка біля вас. Я на початку говорив про кліматичну умову. І тому друга кліматична умова – це випробування. Люби брате, люба сестра, підбадьорся, якщо тобі зараз важко. Це на благо. Ти духовно ростеш. Третє і останнє, про що хотілося би говорити. Перше Солунянам. Тепер перший розділ, 9-10 вірші. Написано так. Вони позвіщають про вас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоби служити живому і праведному Богові. Десятий вірш. І з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих і Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву. Третя кліматична умова, вона описана в кожному розділі послання до Солунян, першому і другому. Апостол Павло пише про прихід Христа. Третя кліматична умова – це бути готовим завжди. Це завжди чекати приходу Господа. Просте запитання. Любі сестрички, коли ви чекаєте, людей, коли ви чекаєте гостей, ви готуєтесь? Чому? Бо буде незручно виглядати, коли прийшли ніби в гості, а нічого приготовлено нема, в квартирі не поприбирано. Зауважте, хочу ідею одну донести. Якщо ви глибоко усвідомлюєте, що прийдуть гості, глибоке усвідомлення штовхає вас готуватися. І це правда. Ми люди такі. Глибоке усвідомлення того, що Господь прийде, буде внутрішньо спонукати нас до того, щоб готуватися. До того, щоб готуватися. Об'явлення, 19 розділ. Об'явлення, 19 розділ, 7-8 вірші. Але перед цим, поки ви шукаєте текст, історія. В 95-му році Бог дав можливість живим і неушкодженим прийти з війська. У нас у війську, хто служив, той розуміє, дуже сильно чекали, коли тебе звільнять. От дембіля чекали.
І чекали дембеля, не просто отак сиділи і чекали, а й альбоми всякі робили, відповідно одіж купляли, вишивали всякі бретельки, всякі ось ці лампаси, все, щоб іти додому от в новій формі, в прикрашеній формі. До речі, ще в нас в церкві, хотів сказати, там у війську дембеля виносили на руках за ворота і не викидали, а з пошаною ставили, іди додому, ти своє вже відслужив. До чого я? Читаємо 19 розділ, 7-8 вірш. «Радіймо та тішмось, і дамо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала, і їй дано було задягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих». 22 розділ, 11 текст того самого об'явлення, щоб побачити практику. Написано так: «Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується». Слово «освячення» – це процес, і ви всі знаєте, що освячення – це той самий духовний ріст. Третя умова – «я маю чекати Господа». Але не просто так, сівши і поклавши руки там, отак і все. Я маю працювати. Я маю працювати, як написано, а праведний, мається на увазі практична праведність, хай чинить правду ще. Моє життя, воно має сконцентроване бути на тому, Господи, я тебе чекаю, і я маю бути готовим до зустрічі з тобою. А я хочу бути готовим в тому, що я праведно живу. Що я намагаюся бути праведним. Що коли я зранку встаю, я кажу, Господи, допоможи сьогодні, немає різниці, які обставини будуть, праведно і правильно поступати в сьогоднішньому дні, допоможи мені. Тому що хочу з'явитися перед лицем твоїм не засоромленим, а в честі і в славі. Отож, люба церква, живий, він завжди росте. Мертвий не росте. Для того, щоб духовно рости, маємо людей, які біля нас, які вкладають в нас, які піклуються про нас. Ми маємо бути такими ж самими людьми, щоб біля нас люди росли. Друга кліматична умова – випробування, яке ми проходимо, переносимо. Вони покликані до того, щоб зробити нас кращими. І третє – живіть постійно з думкою, Господи, ти прийдеш. Ти прийдеш, а я хочу готуватися. Хочу бути готовим. І тому, люба церква, Божа благодать, хай Бог благословить нас в тому, щоб ми духовно росли, а не западали. Амінь. Давайте піднімемось і помолимось. Батько Небесний, ми дуже дякуємо тобі за те, що Слово Твоє, воно відкрите для нас. І через Слово Твоє ти напомлюєш нас і навчаєш нас. Дякуємо тобі, Господи, за те, що сьогодні ти нагадав, що ми маємо духовно рости. Господи, це має бути образ нашого життя, про це ми маємо думати, щоб догодити тобі. І тому допоможи, Господи, якщо у нас немає людей, які біля нас, дай нам цих людей, щоб духовно ми зростали біля них, щоб вчилися біля них. Господи, також кожен із нас проходить випробування, дай в випробуваннях не роптати, не звинувачувати людей і тебе, а проходити, розуміючи глибоко, що вони покликані для того, щоб я ріс, щоб я був потужнім, могутнім. Також, Господи, допоможи постійно думати про тебе, про твій прихід, про зустріч з тобою, про небеса, про те, як би то бути чистим і непорочним перед лицем твоїм, як би то правду чинити. Благослови, будь ласка, нас в цьому. І хай повіки буде благословенне ім'я твоє. Амінь.